Капітальний ремонт дороги на вулиці Просвіти. Тут уже зняли дорожні покриття, зараз замінюють дренажну систему. Половину робіт з прокладання комунікацій вже виконали. Довжина дороги складає понад 300 метрів. На капремонт цієї вулиці у Галицькому районі виділили 12 мільйонів гривень. Порядка 160 метрів прокладено каналізації та водопроводу. Роботи продовжуються, є певні складності з тим, що робітники наткнулися на таку твердішу породу скальну, де потребує більше часу для купання котловану. Роботи будуть тривати ще досить тривалий термін, думаю, що до грудня місяця вдасться їх завершити.